Бренд Wotago виготовляє дуже якісні плитоноски за помірними цінами. У нас присутні 3 місця під автоматні магазини. По боках у нас камербанди, сумки для автоматних магазинів. Є ось такий аптечний підсумок. Він легко скидається та переводиться в робоче положення. Ззаду у нас ось такий рюкзак. Також дуже багато підсумок, місткий. Матеріал плитоноски кордура 1000D, не боїться води, не боїться вогню. Для настоящих мужиків.